Багато людей звертаються для оформлення груп інвалідності. Для того, щоб оформити групу інвалідності жителя міста Сміла, вони звертаються до свого сімейного лікаря, беруть паспорт, де зазначається прописка наших жителів, і далі йдуть до сімейного лікаря. Сімейний лікар розповідає їм, дає документи для оформлення груп інвалідності. Але для того, щоб оформити групу інвалідності, недостатньо, щоб був тільки діагноз. Повинно бути функціональні порушення. Зараз в зв'язку з війною в Україні дуже багато внутрішньопереміщених осіб теж звертаються для встановлення груп інвалідності. Уже тих, яких були групи інвалідності, і люди, які вперше потребують оформлення на ВТЕК. Для того, щоб оформити групу інвалідності, треба, щоб була довідка внутрішньопереміщеної особи, або ж оригінал її, або ксерокопія завірена тим закладом, який її видав. Чи то ЦНАП, чи то вуличний комітет, чи то ОСББ. Треба обов'язково, щоб була печатка і написано, що воно з оригіналом згідно. Ксерокопію паспорта, кода також обов'язково, щоб була не одна виписка від стаціонарного лікування і обов'язково консультативний висновок або ж лікування у закладах обласного рівня, вторинного рівня. Також внутрішньо переміщені особи, в яких немає документів, тому що вони там поспішно збиралися, можна зрозуміти їх, вони також приходять, приносять нам оригінали, якщо в них є. Якщо немає, треба звертатися до лікаря. Якщо вони не задекларовані тут, однозначно ми можемо їх направити на МСЕК. А якщо вони збираються проживати постійно в нашому місті, то вони можуть задекларуватися до сімейного лікаря. В нас ще сімейні лікарі є трошки, які набирають хворих. Це Шевчук Валентина Євгенівна, Волошина Наталя Володимирівна, Гайтан трошки набирав, на не сімейний лікар, а терапевт. Портянку може трошки ще дождеться там набрати. Ну і лікарі вже, якщо вони навіть не збираються проживати на нашому місці, вони можуть звернутися до лікаря, і лікар дасть документи для оформлення на МСЕК. Не тільки жителям нашого міста, а і внутрішньопереміщеним особам. Для того, щоб оформити документи атовцям, які зараз служать, які отримали травми, також вони потребують встановлення групи інвалідності, їм дають оригінал довідки про хворобу, або ж свідоцтво про хворобу, або витяг з постанови протоколу військово-лікарської комісії, то також оригінал. На МСЕК ксерокопії довідок ВЛК і довідка свідоцтва про хворобу не проходить, тільки потрібно оригінал. І консультативні висновки обласних спеціалістів також тільки оригінали. Військовослужбовці, які звільнені із Збройних сил України, чи то вони отримали поранення чи травму, вони повинні принести оригінал акту, завіреного командиром військової частини, про травму обов'язково. І також висновок військово-лікарської комісії, і потім вони приносять оригінал військового квитка, і ми їх відправляємо на МСЕК. Документи відправляємо на МСЕК. У зв'язку з тим, що у нас війна в країні, у нас почастішали випадки ампутаційних, випадки травматичного пошкодження. І в зв'язку з цим не тільки оформляємо на групи інвалідності, але ці люди потребують засобів реабілітації, технічних засобів реабілітації. І візочків, і милиць, протезів ніг, рук. Це також входить у перелік, який ми оформляємо на МСЕК, і потім ці вже засоби реабілітації, МСЕК дає їм індивідуальну програму реабілітації інваліда, і вони звертаються в соцзахист, і там уже їм дають
ці технічні засоби реабілітації. Багато жителів міста вже знають, якщо вони оформляються повторно на МСЕК, вони також повинні мати не одну виписку з стаціонара. У зв'язку з військовим станом в державі не дуже стаціонарні відділення можуть прийняти хворих, тому що багато перепрофільованих закладів приймають поранених. Так що це також може, але консультативний висновок обов'язковий. Якщо якісь спірні питання або лікар сімейний не може вирішити, звертайтеся, будь ласка, на вулицю Тараса Шевченка в Центр первинної медико-санітарної допомоги, кабінет 19-2, Бондаренко Тетяна Михайлівна, я контактний телефон 097-34-86-377. Потихеньку вирішимо всі ваші питання, якщо комусь щось не зрозуміло.